Все, що вам потрібно знати про ПЗРК «Стінгер» або американське жало допомоги Україні. «In God we trust», говорили афганські моджахеди, коли збивали радянські вертольоти під час війни в Афганістані в 1979-80-х роках. До речі, цікавий факт про цю війну. За час її ведення Радянський Союз втратив аж 333 вертольоти. Звісно, у правдивості такої інформації є безліч підстав сумніватись, але офіційно вказано, що за допомогою ПЗРК «Стінгер» було збито лише 12 вертольотів. До прикладу, звичайна піхота за допомогою великокаліберного кулемета ДШК змогла збити аж 60 вертольотів. 21 січня 2022 року Латвія, Литва та Естонія зробили спільну заяву, що нададуть Україні американське озброєння з дозволу США. Латвія та Литва надають ПЗРК «Стінгер», а Естонія – ракети до ПТРК «Джевелін». Що ж саме означає отримання нашою армією такого ПЗРК як «Стінгер» та що вам потрібно знати про нього – далі у відео. Розпочнемо трохи з історії, тому що це доволі старий зенітний ракетний комплекс, але настільки відомий, що його назва вже стала власною для усіх ПЗРК, як, наприклад, «Базука» в класі гранатометів чи «Ксерокс» в класі копірів та принтерів. Для кращого поглиблення в історію ми перенеслися для більшої інформативності в Національний музей історії України у Другій світовій війні, де знаходиться унікальний експонат та свідок тієї важкої і непотрібної війни в Афганістані. Так виглядає американський ПЗРК «Стінгер» кінця 80-х років. Хоча до наших днів він уже і потрапив через велику кількість модифікацій, але історія цього легендарного комплексу розпочалася майже з такого ж вигляду, тому що це не перша ітерація. Розробка першого переносного зенітного ракетного комплексу, який могла б легко застосовувати піхота, розпочалися ще в далеких 50-х роках. І вінцем цих розробок став перший комплекс FIM-43 Red Eye – «Червоне око», а перший запуск ракети з плеча відбувся аж в 1961 році. Але перша ракета мала суттєві недоліки. Тому розпочалась розробка нової. Через усунення таких недоліків, як мала маневреність, літак просто міг ухилитись, та низька чутливість інфрачервоної головки самонаведення, ракета відволікалася на першу ж теплову пастку літака. Нова ракета вже мала тільки спільну назву старою. Але і вона змінилася після багаторічних конкурсів, коли компанія General Dynamics їх виграла. І на світ з 1972 року вже з'явився новий ПЗРК під нинішньою назвою «Стінгер». І лише в 1978 році розпочалося серійне виробництво. А в 1981 році «Стінгери» почали поступати в американську армію під назвою FIM-92A – «Стінгер». Уламково-пучкова бойова частина має 3 кг вибухівки і до наших днів не надто змінилась. Але в інших функціональних елементах ракети відбулися зміни. До наших часів дійшла модифікація з літерою J. Ракета з самоновідною головкою вже пристосована для враження маломаневрених цілей, таких як крилаті ракети, безпілотники та вертольоти. З останніх модифікацій E та H американці перестали розповсюджувати характеристики ПЗРК, але після 2010 року почали оснащувати їх неконтактним підривачем та новим двигуном. Якщо раніше ракеті потрібно було точно влучати в ціль для ураження, то після модифікацій до серії J не потрібно. А тепер тактико-технічні характеристики «Стінгера», які відомі з відкритих джерел. Повна маса поставки 42 кг, маса комплексу в бойовому спорядженні 15,7 кг, маса ракети 10 кг, маса бойової частини 3 кг, максимальна дальність пуску 4,5 км. Середня швидкість ракети 2500 км на годину або 650 метрів на секунду. Головні характеристики та ідея такого комплексу – простота прицілювання та висока вражаюча здатність. Тобто будь-якого піхотинця можливо швидко навчити правильно прицілюватись, приєднувати батарею з аргоном для охолодження теплової головки самонаведення та, звісно, стріляти. І ще одна особливість – «Стінгер» є одноразовим у використанні, як і противотанковий британський комплекс «Сенло». Відео про нього можете подивитися в правому куті за підказкою. Стосовно легендарності та використання в світових конфліктах, то «Стінгер» стоїть на озброєнні 28 країнах світу. Його сертифіковане виробництво також налагоджене в Німеччині компанією Raytheon Missile Systems. Вперше успішно використаний у 1982 році під час конфлікту на Фолклендських островах британськими спецпризначенцями САС. Вони збили тоді легкий аргентинський штурмовик «Пукара». На момент останнього відкритого підрахунку в 2014 році «Стінгером» було збито близько 270 літаків та вертольотів.
Отримання стінгерів від Литви та Латвії однозначно піде на користь у збройному протистоянні Росії та Україні. Російські льотчики, які будуть керувати літаками чи гелікоптерами, точно знають, що таке стінгер. Звісно, це ще один інформаційний тиск на противника, але чітко підтверджений результатами. Існує ще багато комплексів ПЗРК, але союзники обрали саме стінгер через його відомість та вражаючу ефективність. Як у випадку з ПТРК НЛО, ворог постійно буде думати, що з кожного вікна, за кожного дерева чи куща, через приціл гранатомета на його танк дивиться українець. А на кожен літак чи вертоліт чекає ракета «Стінгера» чи іншого ПЗРК. Відтепер ви будете знати, що назва ПЗРК «Стінгер» за англійською також перекладається як «жало». Тепер вже українське жало для окупанта. Слава Україні!